глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Аналіз відеоматеріалів не виявив пусків проти ракет. Російські ППО не зреагували на атаку на аеродром. З'ясовуються нові деталі ракетного удару по аеродрому Сакі, повідомляє військовий аналітик Агіл Рустам Заде у своєму посту у Фейсбуці. За його словами, на відстані 30 кілометрів від аеродрому розташована позиція російського ЗРК С-400. Слід зазначити, що балістичні ракети до 60 кілометрів є типовими цілями цього комплексу. Проте аналіз відеоматеріалів не виявив пусків проти ракет. Вважаю, що ця одна з найвдаліших операцій ЗСУ із застосуванням засобів поразки та засобів радіоелектронної боротьби, пише військовий аналітик. Що ж, російські окупанти хизувалися своєю потужною ППО та запевняли, що ЗСУ не зможуть її обійти. Як з'ясувалося, не все так веселково, як росіяни намалювали у своїй уяві, пише журналіст Ярослав Сиваківський. Кожного дня склади російських окупантів падають по кілька штук, а бавовна в Криму утворила затори на сотні кілометрів через бажання росіян покинути захоплений півострів. Споглядання за стовпами вогню перемогло телевізор та гучні вихваляння російських пропагандистів. Нашим розвідникам вдалося перехопити розмову окупанта з квазіреспублік з дружиною та вирішила потішити чоловіка останніми бавовняними новинами з Криму. Вона розповіла про те, що росіяни не вірять в офіційну версію пропагандистів, мовляв, здетонували боєприпаси, ніхто не постраждав. Бойовик також сказав, що самі окупанти теж вже не вірять у силу росіян, адже ЗСУ їх мають та мають. Російська армія навіть огризнутися не може. Окрім того, дружина сумнівається у тому, що у росіян є ППО, яким вони так багато вихвалялися. Вона впевнена, що після останніх подій ніхто у світі не захоче мати на озброєнні те, що не має жодної ефективності. Окупант знайшов у цьому сліди американців. На його думку, США супутником вдається відстежувати російські ППО та обходити їх. А потім у його хвору голову прийшла ідея збивати супутники над Україною. Чим та яким чином він зібрався втілювати цей план, назавжди залишиться загадкою. Тим часом вибух в Саках обростає все новими і новими таємницями і змовами. Потужна атака на російську авіабазу в окупованому Криму була справою рук українського спецназу, заявив представник українського уряду виданню The Washington Post, припускаючи дедалі важливішу роль таємних сил, які діють глибоко в тилу ворога. Оскільки країна розширює зусилля з вигнання російських військ з власних територій. Чиновник, який говорив на умовах анонімності, оскільки не мав права публічно говорити з цього приводу, не розкрив подробиць того, яким чином було завдано удару по авіабазі окупантів у вівторок. Ця атака знаменує собою значну ескалацію майже шестимісячної війни, демонструючи нову здатність українських сил здійснювати атаки ще далі за лінію фронту, ніж це вважалося раніше. Щонайменше три вибухи прогриміли у вівторок на авіабазі Саки в прибережній частині Кримського півострова, який був анексований Москвою в 2014 році і є популярним місцем відпочинку для росіян. Українські військово-повітряні сили заявили в середу, що 9 російських військових літаків було знищено на базі, яка, за словами української влади, використовувалася Росією для нанесення ракетних ударів по території України, зокрема по житлових кварталах та об'єктах цивільної інфраструктури. Атака продемонструвала росіянам, що вони ніде не непереможні, сказав він. Найголовніше, що вони не можуть почуватися в безпеці в Криму. Вони думали, що вони в безпеці в Криму та думали, що в безпеці на великій відстані. Офіційно Київ відмовився ані підтвердити, ані спростувати причетність українців до атаки. Але у вівторок президент України Володимир Зеленський зосередив свою нічну промову на Криму, пообіцявши відвоювати цю територію. «Крим український, і ми ніколи його не віддамо», – сказав він, не згадавши про авіабазу чи атаку. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!